Дитяча необачність на дорозі. На перехресті вулиці Байкальської та проспекту Петра Калнишевського дитина потрапила під колеса КАМАЗу. 12-річний хлопчик розгубився на дорозі, а керманич фури, який їхав у бік вулиці журналістів, не встиг зреагувати. Попередньо встановлено, що 12-річний хлопчик вибіг на пішохідний перехід на червоний колір світофору, внаслідок чого водій вантажівки здійснив наїзд на пішохода. Хлопчика ушпиталили до обласної дитячої лікарні на Космічній. Наразі стан хлопчика стабільний, кажуть медики. Стан хлопчика стабільний, загрози на сьогодні життю немає і шанси повністю вилікуватися в нього теж є. Для цього є усі необхідні медикаменти та обладнання в нашій клініці. Керманичі ж вантажівки загрожує кримінальна відповідальність, кажуть у поліції. Така неуважність на дорозі може коштувати водію загратуванням до 3 років. Триває слідство. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Опен'юз, телеканал «Відкритий».